Захід розпочали з бойового хороводу. Збираємося розходитися, робимо вдох. Вдох і стігаємося з криком ригом. Це початок, значить, хлопці збиралися на Гуляйполі, утворювали козацьке бойове коло або бойовий вар, називається, бойовий котел ставлять. Значить, вони бралися за руки, що символізує єдність товариства. Вони двигались по сонцю і били ногами в землю. Ну, це вони пробуждали цим землю. Точно так же вони казали, коли били в землю, казали козацьким риком. Вони пробуждали небо. І таким чином вони пробуждають природу, щоб всі бачили, що на цій землі є такі славні лицарі, козаки, і що вони тут є, і вони хазяїва цієї землі. Для учасників облаштували 6 локацій, де грали у козацькі ігри. Хлопці та дівчата – окремо. Потрібно, ну, як ви бачите, оту палку здорову, колоду називаємо. І треба за неї не бійся, якщо відпустився, програв. Вийшов за коло, програв. Треба до тих пор жати противника, поки він не вийде за коло. Просто викручувайся, як мог. Ще одна козацька гра – сліпий бій мішками. Перемогу в ній здобув 14-річний Сергій. Хлопець розповідає, такі вправи тренують витривалість та спритність. В цій грі вам зав'язують очі, дають мішок, і ви повинні вдарити супротивника хоча б один раз по будь-якій ділянці тіла. Я більш всього старався почути, де він йде, куди він наступає і де розмахує. На двох окремих локаціях розташувалися дівчата. Вони грали у хвости та шабельний біг. Організатори розповідають, в козацькій громаді у жінок своя місія. Жіноча специфіка – це теж бойова специфіка, але більш тендітна. Ми завжди навчаємось через танці. Тобто всі рухи бойові були вивчені через танці. Будь-яка зброя, яка використовується в сучасному побуті, може бути, наприклад, будь-що, навіть хустинка може стати зброєю. Тобто вірне використання, дівчата з маличку раніше знали, як використовувати на кухні сковородку і як використовувати її для захисту себе та своєї родини. Організатори вишколу розповідають, такі патріотично-виховні заходи вчать молодь базовим поняттям тактичної оборони та знайомлять з правилами поводження зі зброєю, загартовують бойовий дух. Головне – це те, що діти повинні відчувати гордість за те, що вони українці. Бо ну, ми різних національностей, да? Є болгари, є поляки, є русські, да? Але ми всі українці. Ми живемо на Україні, ми любимо цю країну. І ось це головне, що вони повинні забрати з собою після заходу. Це фундамент. Поверх – вміння вижити, вміння допомогти близьким, вміння бути лідером, якщо трапилось якесь лихо. З 13 команд в напівфінал пройшли 6. Вони змагатимуться за можливість представляти Україну на міжнародному вишколі «Нащадки вільних» у серпні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.